Ярославська школа номер 11 була включена у 2021 році до державної програми фінансування у рамках проєкту «Велике будівництво». Наразі капітальний ремонт у закладі вже розпочатий. На металопластикові замінені майже всі вікна коридорів і кабінетів школи. Паралельно інша бригада виставила ліса та проводить утеплення будівлі. Щодня роботи моніторять представники міської влади Сміли та депутатського корпусу. Слава Богу, ми дочекалися вже ремонтних робіт, довгоочікуваний ремонт 11-ї школи. І на сьогоднішній день ви бачите, що інтенсивно працюється і заміняються вікна. Уже виставлені ліса по периметру на частині закладу. І завезені всі будівельні матеріали на утеплення. Передбачається заміна вікон, улаштування укосів всередині і утеплення іззовні. Ви бачите, що вже на частині школи прицеплена мінвата товщиною 150 мм. Будемо сподіватися, що до 1 вересня діти зайдуть, ну, принаймні, точно із заміненими вікнами і улаштованими укосами, тому що по периметру ще утеплення все не буде зроблено. Замовником є Черкаська обласна державна адміністрація в особі управління капітального будівництва. Вони провели тендер, фірма із Вінниці виграла цей тендер. Вони завезли своїх працівників і ось вони тут працюють. Я хочу сказати, що тут буде деяке коригування перед проведено проєктних робіт, тому що ще є можливість цоколь утеплити, ну це є необхідність. Тому, ну а ми, звичайно, контролюємо, перевіряємо, спілкуємося. Йдуть люди на контакт, говорять, тому хочеться, щоб була хороший заклад і хороший ремонт, щоб дітям було тут комфортно. Тому що ви знаєте, що тут були завжди проблеми, було дуже холодно. Сподіваємося, що після проведених цих робіт буде гарна, ошатна, тепла школа. Загальна вартість робіт відповідно до проєкту «Велике будівництво» складає 15 мільйонів. Співфінансування з місцевого бюджету – 2 мільйони гривень.